Від Вані їдуть. Ваня такі круті тачки збирається. Якісь, я навіть не знаю, як так машина. А ти мене цей здивав, що ти зразу плівочку поклеїв, бо я ж А що, в смислі, а ти казав не клеїти? Ні, це наоборот крутяк є. Ну. Я пам'ятаю, що полірнути треба. І ми, якщо Полірнути, полірнути не значить- поклеїмо, то вони пожовтіють. Пожовтіють, так. Ну, чесно, я думав, що вони будуть типу, в гіршому стані після Я поліровки. теж думав. Ну, я переживав за ті мікротріщинки, що їх Да, не я- забрав. А ти, коротше, все ж таки що, взяв, розібрав і запаяв, так? Ну, блін, приємно капець, я люблю такі це. Та, бо я просто знаю наперед, як воно виглядатиме прям жахливо. Як не вмієш погано робити. То я для себе теж так кажу, мені за всі машини мінусові виходять, бо не вмію погано робити. Я думаю, хоч на фарі зекономив, але бач, ти мене врятував.